напали на нашу державу. Я залишив роботу, взяв гроші, які були в хаті, поїхав добровольчий батальйон. Коли попали в зону АТО, відчуттів не було, було бажання знищити, відбити. Страшно було. Каже, не людина, чого ти боїться. Та щоб він далі не пішов, типу, сепари, щоб далі не пішли. Таке відчуття було. І страшно за що, що там, наприклад, бувають пас наших, знаєте. І, ну, і страх за те, що він тут до нас не пішов, не здівався вдома у нас, так як там і здіваються. Було прагнення до перемоги. Дійсно, була ідея. Після того почався вже, говорив колега, що бізнес. Бізнес почався вже. Це насамперед бізнес. Почав мстити вже за хлопців, які загинули, з молодих хлопців. Мені було 19 років, як я попав у зону АТО. В травні місяці. Поїхав до Донецької області, Красний Лиман. І в Ямплі у нас загинуло 9 хлопців, в тому числі і командир батальйону нашого. Ви виїхали туди, були на цей, на схрон. От, хлопці знайшли схрон. Там були і міномети, і міни. От, і позвонили, вийшли на радіозв'язок. Хтось з командувачів дав їм наказ просунутися 300 метрів вперед. Вони просунулись, там була засідка їх з трьох сторін. З 12 чоловік один, по-моєму, вижив, да? Хлопець? Так. Один вижив. Ми якраз були Ліман-центр. Це перша потеря була така реальна, яку я на собі відчув. Я дуже, ну, як Стьопа сам з Львова, а женатий у нас в Тернецькому районі. І ми так познайомились з хлопцем, такий реально гордійський парень. Нашому зв'язку передали, що крокодил вбит. Ми думали, що ми вбили якогось їхнього там главного, так, які були бабаї і всякі цього. Ну, може, вбили якогось, їхнього вбили. А то оказалося, що наш комбат просто, ці пісні були вже заказані вже. Нашу владу. І злили. Це просто був позивник, вже крокодил вже сказали, типа, та як вже сепар вже сказали, що крокодил. І так хочеться, що ми думали, що крокодил це їхнє, а це наш комбат. Я вам скажу, яке це було військо. Я одягався за свої гроші. Тобто все мундирування. Нам видали синій костюм такий, як охранники ходять на Калинівському базарі. І чорний. Чорний заборонили одягати, це як парадка. Ну, я думаю, скоріше похоронка, мабуть, ніж парадка. Вже все. Да. От. А все остальне, значить, синє, це все стекляшка, це все непрактичне. Ми поїхали на Озерку, Дніпропетровський, є такий базар. За свої гроші оділися там. Озброєння нам дали класне, стрілкове. Ну, у нас не було там серйозних пулеметів, у нас було РПК. Дали по калашу АКМ, підствольний гранатомет, 10 гранат до підствольника, ПМ. От. Це, в принципі, як стрілкова зброя, це достатньо. 4 РГДшки, одна АФК. Це було таке. От. Все остальне приходилося на колінники, на локотники, окуляри. Все. Видали металеві каски часів Другої світової. Так. Тобто у нас не було. Кевларові каски у нас з'явилися. Народний депутат Мірошниченко привіз, ми вже визволили Артемівськ. От. Привіз нардеп Мірошниченка, оце йшов колись був спортивним комплектом. 60 касок, на другий день їх у нас зібрали і кудись вони поїхали. Вийшло так. От. Військо. От добровольчі батальйони – це не військо. Ми не були солдатами. У нас солдатів було чоловіка 2 на 70. Хоча батальйон величиною з поганеньку роту. Задача і ціль – це було, скажімо так, от, це був Майдан, це було патріотично якось. Нас люди, які зрозуміли, що їх треба зупиняти. Зупиняти їх треба там. В чому заслуга добровольчих батальйонів з самого початку війни? Це треба було дати час зібрати молодих хлопців, навчити їх воювати. Зібрати армію. Зібрати армію. В армії, так, да, 95-та, 25-та, з ким я стикався, там реальні були люди. От. Ну, їх було мало. Погане озброєння. Розумієте? Абсолютно не було координації. Чим займався батальйон в основному? Це, звісно, зачистки. Це перше. От. А другі по ночам розбивалися на групи по 5 чоловік і в ліса. Червоний Лиман, він там багато лісів. От. І в лісах було багато сепарів. І щоб вони там себе не відчували як вдома. От ми робили секрети, робили засідки. Артемовської, то, ну, більшість називають нас укрофашистами.
ну, як вони можуть до нас ставитися? Ну, типу, що це ми захватчики, це не ці прийшли в кацапи, а захватчики, а ми. Вони там жили постійно на подачках. От, і вони привикли, що має бути подачка, і все. Ви повинні їм дати, щоб вони з вами нормально відносили, до вас нормально відносилися. От, навіть вони прийшли все повністю, там проходили, коли ганяли їх, і вони все одно думають, що в Росії краще. Є люди, які за Україну, да, є там і там на місії патріоти, бо з нами служили пацани з Донецька, з Луганська. І він сказав, що поки я не увольняюся, поки ця нечість звідти не піде. В Троїцьку, да, там люди йшли за Україну. Вони не хотіли, щоб там були кацапи. Перші дні війни у них була ідея русского міра. Но сепарам, сепари, от ті, хто там зараз строїть цей русский мір, по великому рахунку їм плівати на цей русский мір. Їм потрібні території для того, щоб віджимати, розбирати, здавати на металолом, відбирати. Коли вони опустошили це місце, слідувати їм треба друге місце. Розумієте? Як не кажи, ну все-таки от ми з хлопцями, хоч армії не було, ну дві треті Донбаса ми у них відтяпали. Як вб'ють одну людину, це трагедія. А якщо вб'ють, наприклад, 100 чоловік там, чи 100 тисяч, це вже для них статистика. Підривався на гранаті десь там у місті, міліціонер. Йому там і героя, йому там і квартиру сім'ї, там все повністю. А от як вб'ють солдата, ну вбили, ну що ви зробите, ну вбили. І потім сім'я ходить півроку, там, рік, вибиває там, ой, дайте мені то, дайте нам то. От нашого сина вбили. З Берегомета Віжинського району сім'я були сироти, брат з сестрою. Його вбили в АТО. Сестра сирота знімає хату. Вона живе на сьомій хаті. Має двоє дітей, чоловік інвалід. І наше правительство до сих пір не може їй ні компенсацію виплатити, ні дом дати. А голова сільської ради живе в трьохетажному зданні, в дерев'яному, зруба. Всі повинні бути однакові. Всі. Я розумію, що 9 тисяч вбитих людей – це дуже багато. А для такої України бідної, до такої держави, як Україна бідна, вона нічого не має, вона нічого не може зробити. Ну, хоча б, щоб Порошенко зробив, наш президент так зробив з прем'єр-міністром, менше ж дав своїм цим депутатам, щоб менше крали, а допомагали солдатам. Да. Самі бачите, що з нами роблять. От. І ми діяли без наказу. Це була лічна ініціатива. Стаття 5, так, Конституції, що кожен громадянин має право, обов'язаний захищати свою державу. Це перше. Друге, люди були унікальні, перші состави. Я говорю про перші, тому що потім, як зробилося, ті ж самі назви, тих самих батальйонів. Почав збирати, вибачте мене, сміття. От є таке людське сміття. Мародьорів. От. Для чого? Для того, щоб дискредитувати. Назви та батальйону лишилися, а люди помінялися. Розумієте? І дуже багато з того, що говорять, це дійсно правда, що займалися тим, тим і тим. Але не говорять, що це третій, четвертий, п'ятий состав. ...24.03.2016 року вони видали мені учасника бойових дій. І то видавали, знаєте як, що хлопці, з якими воював, вони написали підтвердження, що які вже отримали, що дійсно вони бачили, що я приймав участь у боях і все остальне. Но це не головне. Вони виписали 24.03, а на руки я отримав 06. 1.06. І сам їхав туди на Дніпропетровськ. У нас в батальйоні було 4 чоловіка з Буковини. От, нас прийшло. Фактично в цьому місці ми перші були, хто записалися в добровольчий батальйон. 2 чоловіка з Києва і все остальне з Донбаса. Хлопці. От коли я звільнявся з батальйона, я сказав, ребята, я не зміг допомогти відбити наш Донбас, вам, ваш дім. Но я ж і один. Двері мого дому відкриті для вас. Троє хлопців приїхали сюди до мене, я прийняв їх. І от правильно каже Рустам, ні одному із них соцзахист не зробив ні одну виплату. Ні одному. Нікому, от якби не Анна Михайлівна, волонтерша наша,
то вибили ми одному, спочатку жив у мене декілька тижнів, Вітя Літвінов, він був 10 днів у полоні, у Безлєра. Він прийшов через полон. От, у них є така питка, називається «Дзвінок Путіну». Це на вуха наматують дроти, кладуть тазик, і ноги опускають тазик, і електрод на вуха, електрод в тазі. І на електромашині дають напругу. Людина після цього декілька місяців відвалялася в психіатричній лікарні. Дякувати Богу, Дніпропетровський його витягнули. Він приїхав сюди до мене, і ми через старого ще Павла Миколаївича Лупова, ми вибили йому тут кімнату. Він приїхав з мамою, мама інвалід, і з відчимом, то вони тут жили. От, поки далі там ліпша пропозиція не була. От, другий, Женя Попозогла, така сама історія теж, він сам з Макіївки. От. І третій, Максим Автушков. Він зараз, причому всі вони після цього, всі зараз троє, вони в зоні АТО. Місяця три тому я відправляв документи на Київ, щоб дали підтвердження, що де моїх 1000 гривень за кожен день. Вчасно, за мене там три місяці, виходить, бойове. Це за кожен день по 1000 гривень, це як не 30 000 гривень. Та ж 90 000, виходить, три місяці. Я дав документи на Київ, подав. І приходить мені звідти відповідь, що немає підтвердження з частини, що я брав участь в бойовому зіткненні з ворогом, що я не був, немає підтвердження. Я їм кажу, як ви поясните, що підірвався на міні, маю контузію, осколочні поранення, травму позвоночника. Самостріл. Як ви це? Це самостріл. Як ви це сука об'ясните? Ну, це треба всю частину звертатися в частину. Ви сирота, так? Так. У мене немає батьків. Я прийшов в воєнкомат, у мене будинок сам розвалюється. Будинок не мій особистий, найманий каут вже. Старенький, газу немає там. Тріски, капає, криша, дуже там багато вже дефектів у тому будинку. І прийшов я до воєнкомату нашого Кітинського. Так-так, у мене не виходить з квартирою, там, як положено по закону. Вони мені говорять одно, ні, що ми вам там допоможемо там, з квартирою, там, допоможемо земельним участком, щоб продати, наприклад, отримати і продати, купити якусь там, чи там ремонт зробити тої хати, чи щось такого. Вони мені просто сказали, що вертайся назад. Це вони не дивляться, то, що інвалід, група інвалідності є, що в мене проблеми з здоров'ям зараз. Вони кажуть, тут приходи, вертайся навіть той самий підрозділ, де ти був. По поводу його ходили для того, щоб допомогти йому зробити там дом. Наприклад, я ходив лічно, ходив голова нашої спілки АТО Серега. Ми ходили, бігали, щоб допомогти йому дом зробити. Є ще такий Юра Мурзак, інвалід теж. Він тут попав, там був теж потужно. Ми теж ходили, просили, щоб допоможіть. Нема в нас таких тут багато таких інвалідів, щоб їм не допомогти. Да, ми поможемо, допоможемо. Звідси з райради, цей район. Перезвонили до голови сільської ради, да, я йому поможу, я там все, ми там той дом перебудуємо, там це зробимо. От де жити він не має. Є такі, які потребують покращення житлових умов, а є такі, які не мають взагалі де жити. Наприклад, зборівців. Зборівців Дмитро Савчук, так, в нього, поки він служив в армії, він геройський хлопець, то взагалі його житло прийшло в дуже поганий стан. Обіцяв голова облдержадміністрації йому допомогти, обіцяв голова райдержадміністрації йому допомогти. Поки що це все тільки процес. Чи буде результат і коли він буде, ми не можемо знати. У нас є резервна такий вихід ситуації – це перезимувати йому в гуртожитку Кіцманського технікуму. Там вже в нас домовлено, вже є відремонтоване помешкання. Тобто, в принципі, він не пропаде цієї зими, але це проблему не вирішує в загальному. Тобто, її потрібно вирішити раз і назавжди, чи відремонтувати той будинок, який в нього є до кінця, чи надати йому житло, скоріше все, всього в місті.